нас сьогодні така спільна локація з клубом історичної реконструкції «Лучиськ». Стрільба з лука, також можна безкоштовно побитися на м'яких безпечних палках. Є щити також для цих двобоїв. Це і для дітей. Це така є невеличка якби, пропаганда не тільки здорового способу життя, а власне і фехтування. Тому, власне, тут у нас представлена зброя, обладунки для японського фехтування, так і, власне, для історичної реконструкції. Кендо в перекладі з японської значить «шлях меча». Це такий спосіб самовиховання, доволі популярне єдиноборство в Японії. Більше 2 мільйонів людей, найбільш популярний спорт в Японії. Всі поліцейські зобов'язані і всі держслужбовці зобов'язані тренуватись кендо. Тому це пішло від кендзюцу, від володіння мечем. Це є наслідком такої культури японської, власне, яка перейшла в більш безпечний спосіб в фехтування кендо. Під час того, як ми фехтуємо, ми стаємо кращими. Ми тренуємося не тільки фізично, але і ментально. Все в Японії пов'язано з таким вихованням, з культурою, з традиціями. Тому під час тренувань ми вчимося до традицій, до того, що потрібно вітати зі всіма. Тобто це є також така виховний процес. Час! Get on us!